Вікторія Ковальова-Моргун. Вірш «Конвалія» Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вінцям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віко вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика підне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний!» Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'яла, кинула додолу. Може, й тобі, моя пана, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пана, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'яло, залишить байдуже.